Сходом людям сказали, що Майдан буде розганяти. Зарядка влада не просто так скіло зводила всяких тітусів. Але вона пішла в атаку, вона використала для розгону не тітусів, вона використала Беркут. Вчора ввечері, раніше за сьогодні ранку, проливався кров. Якщо ми не зрозуміємо один момент, що дискотека закінчилася, з моментом пролиття крові,